Наскільки я пригадую, жіночої взагалі не було. І, ну, да, чоловіче часто не бувало розмірів, безумовно, що одягу, що взуття. І досі кажуть, на дюймовичок немає. Так, приходилося щось там шивати, дошивати, йти до модисток, які щось перешивали, там, щоб воно більш-менш якось підходило. Щодо тканини, здається, така сама тканина, як і чоловіча, якщо не помиляюся. Але зовсім інша справа в пошиті в лікарні, як наскільки вона зручно, по-перше, і по фігурі сидить. Для нас жінок дуже важливо, як ми виглядаємо. В чому ми б не були у військовій формі, але ми маємо виглядати жіноче, красиво. Це нас надихає і мотивує. Розіграти на аукціоні для залучення коштів і враховувати. І вона, ну, дівчата її посвідчували ж і через ці тактичні, тут вже не звіточки. І тут прям кишень. Так, зараз я у формі від Arm Women Now. Насправді це був мій порятунок. Тому що я звернулася до дівчат ще, напевно, десь в липні минулого року. Вони мені відправили один комплект. Я вже тоді знала, що, скоріш за все, я буду мобілізована, оскільки я і за фахом медик, я терапевт в цивільному житті. Тобто я, в принципі, вже до того готувалася. І це насправді, це мені прям дуже пощастило. Тому що коли я приїхала в частину і нас мали відправляти на наступний день, я отримала форму чоловічу 48-го розміру 4-го зросту. Ну, тобто, в мені десь 1,52 м. Там із тих брюк, із того кітелю, мені, напевно, можна було півтора комплекти то точно пошити. Тобто, це дійсно був мій порятунок. Тому що я не знала, які саме я буду виконувати завдання, куди саме мене відправляють. Я готувалася от прямо тоді перед мобілізацією, прямо до всього. Тому форма дуже функціональна. Я абсолютно не звертаю увагу на те, що мені щось незручно, тому що під час евакуації бійців у тебе немає на це просто часу. У мене десь завжди лежить турнікет і пара рукавичок, ножиці, є кілька упаковок з таблетками, ті, що можна одразу відносно нетяжким пораненим видати. Телефон, ну, в будь-якому випадку я маю бути завжди на зв'язку із командиром під час погрузки. Там десь рацію можна причепити, якщо мені треба щось більше, там бинти і таке інше, то я ще вішаю, тут є куди повісити підсумок для скиду магазинів. Ну, я туди просто не магазини скидаю, а ще там іноді бинти і ножиці і таке інше. Тобто дівчата дійсно зробили дуже важливу справу. Бо, ну, здавалося б, та 10-й рік війни, у нас є жінки в армії. З вересня 22-го року і ось зараз до кінця липня 23-го року у мене от один комплект, який я постійно ношу. І потрібно розуміти те, що на ньому все побувало. І кров, і сеча, і антибіотики, і що завгодно. Тобто витримує просто чудово. І по якості ніде, навіть я так розумію, що це, можливо, був один із перших комплектів, які були відшиті. Тобто можна навіть сказати, напевно, що він там, напевно, на думку дівчат, був недопрацьований, але я цього не помітила абсолютно. Насправді в українській армії потреби чоловіків забезпечені на 100%, потреби жінок не забезпечені взагалі. Власне, це відбувається протягом 30 років незалежності України і практично 10 років війни. І вже, як показала практика, 500 днів повномасштабного вторгнення, ми бачимо, що жінки, так само як і чоловіки, беруть до рук зброю.
і несуть свій військовий обов'язок як волонтерки, як доброволиці. Тисячі жінок після повномасштабного вторгнення долучилися до лав армії. І ця війна чітко показала, що вони, власне, можуть і здатні захищати свій дім, свою сім'ю, свою країну. Якщо ми кажемо про проєкт соціальний «Arm Women Now», звичайно, це про повагу до гідності жінок. В країні, яка прагне до вступу в НАТО, не може бути ситуації, коли жінка воює в чоловічій спідній білизні. Тому, власне, ми працюємо над тим, щоб ініціювати реформу речового забезпечення в українській армії. Розпочали ми, звісно, із спідньої білизни і жіночої уніформи, але це питання треба розглядати більш системно. Це стосується і термобілизни, і всіх інших елементів нашарування, які кожен військовослужбовець використовує в залежності від пори року. Для того, щоб жінка була ефективною як бойова одиниця, у неї повинна бути зручна і функціональна форма.